На поліоміеліт захворів хлопчик, який проживає із родиною на Закарпатті. Симптоми захворювання з'явилися у нього 13 грудня під час перебування у лікарні у місті Львів через лікування іншого захворювання. Сьогодні ми отримали підтвердження виявлення поліовірусу другого типу у двохрічного пацієнта з Міжгірщини, у якого є ознаки гострого вялого паралічу. Батьки звернулися за медичною допомогою до одного з медичних закладів міста Львова з приводу іншого захворювання, але на етапі знаходження дитини в лікарні у хлопчика з'явилися характерні симптоми. Відомо, що мати від щеплення проти поліоміеліту відмовилися, і наразі мати з дитиною перебувають на лікуванні за межами Закарпаття у місті Львові. І це вже є другий випадок інфікування поліовірусом у нещеплених дітей. Один був восени минулого року, і цей ось зараз отримали підтвердження вже на початку цього. Єдиний метод профілактики, тобто вберегтися від такої страшної хвороби, як поліоміеліт, можна тільки вакцинувавши своїх дітей. Щеплення від поліоміеліту в Україні є обов'язковими, вони входять до календаря щеплень. Наразі вакцина в Закарпатській області для того, щоб здійснити щеплення, є в наявності. Потрібно тільки зателефонувати сімейному лікарю і записатися на вакцинацію.